там про тему. 16-річний Артем Музика навчається в 11 класі перед комп'ютером у футболці і шортах. Сьогодні у нього перший день навчання після зимових канікул. До навчання онлайн, каже Артем, уже звик. Розклад уроків знаходить на сайті. Виходить, от класи всі, нажимаю показати. І ось 11.01.2021 рік. І ось всі уроки. Та доєднатися до уроку в хлопця виходить не одразу. Доброго дня, я перепрошую, я не бачив, що там ссилку скинули. Доброго дня. На уроці хімії в 11-класника в руках не пробірки для дослідів, а домашні улюбленці – кішка Ася і собака Тайсон. Сторінки. О, зараз може, кстати, урок вже буде. Щас, іду. Попри домашній комфорт, говорить Артем, хоче ходити до школи, бо, додає, йому не вистачає живого спілкування з вчителями і однолітками. В школі все зрозуміліше, естетика і атмосфера там краще. І, на мою думку, там все ж таки в школі краще вчитись, чим дистанційно. Тому що інколи може урок не початись, може початись раніше, може початись пізніше, може ще уроку не бути і ніхто про це не скаже. От. Не вистачає спілкування офлайн і вчительці хімії Яні Матушевській. Я б хотіла краще більше спілкуватися з ними вживу, да, щось їм пояснювати більше, тому що все-таки є і плюси, і мінуси такого дистанційного навчання. Не всі діти мають можливість підключитися, да, зайти на урок, не те посилання, ще щось, але ми намагаємося і стараємося все ж таки донести якусь інформацію. Артем розповідає, через технічні проблеми, які виникають під час онлайн-уроків, важко готуватися до ЗНО, тому каже, щодня займається з репетиторами з англійської, української, історії і математики. А ще вивчає польську, адже планує вступати до одного з польських вишів. Менший брат Артема Олександр, він навчається в першому класі, їм канікули подовжили. Там весело, там можна общатися з друзями. Оксана Дмитрівна. Ну, вона така розумна вчителька, вона нам, ну, ми інтелект-клас, і вона дуже хорошо навчає нас. Першокласники у Гнівенській школі-гімназії номер 2, як і у Вінниці, до 17 січня теж на канікулах. Учні 2-х, 11-х класів навчаються дистанційно. Так, Віка, включай камеру. Я не можу, я лежу на кроваті. То сядь на кроваті. Я би хотів, щоб ви відкрили ваш підручник, от ваш підручник всесвітньої історії, і знайшли там саме той параграф, який стосується Франції та Іспанії. До уроків із всесвітньої історії, хоч і дистанційних, десятикласниця Софія Горобець каже, готується і не пропускає, бо цікаво, а ще за рік потрібно складати ЗНО. Вчитель гарно об'ясняє і доступно. На дистанційному навчанні важче зміш матеріал, ніж в школі, але комфортніше битися десь вдома в своїй улюбленій піжамі. Не лише учні, а й учитель клас змінив на дім. Ця кімната на найближчі 2 тижні, каже Анатолій Савчук, буде йому за кабінет. Урок історії проводить у Google Meet. Сьогодні доєдналися до нього 24 школярі з 30. На дистанційку перейти, розповідає, неважко, бо торік такий досвід уже мав. Уроки проводить у другій половині дня, тривалість кожного 45 хвилин. Домашнє завдання учням задає в Google Classroom. Нам поставили ліміт на таке пряме спілкування онлайн в 30 хвилин, а потім ми повинні придумати ще щось, щоб дітям не потрібно було сидіти цілих 45 хвилин. Якщо учень відсутній на уроці, то, як правило, ми потім виходимо з ними особисто на зв'язок, або вони самі попереджують заздалегідь, що в них там зник інтернет, зникло світло. Мені особисто дистанційка подобається. Ми можемо більше чисто говорити, спілкуватися, кидати якісь там фільми документальні, щоб вони дивилися вдома. Як вчитися під час січневого локдауну, вирішує адміністрація кожної школи окремо. Освітню платформу для дистанційного навчання теж обирає керівництво закладу, розповідає очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко. Школи з 2 по 11 клас на 2 тижні з 8 по 25 січня будуть працювати у дистанційному режимі, а для перших класів завжди є додаткові канікули. Тиждень з 17 по 22 січня дистанційно навчатимуться і першокласники, каже Яценко. Якщо локдаун не подовжать, то 25 січня до школи підуть усі учні. Ірина Хохотра, Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниччина. Та разом з нею.